Більше сотні мертвих рибин різної величини та водяна ондатра. Таку картину спостерігають та вдихають жахливий сморід тернополяни в парку Топільче вже кілька днів. Такого, пригадують відвідувачі гідропарку, ще не бачили. Це неприємно мені бачити. І в мене думки виникають, чому. І відповідь, мабуть, через те, що захаращуються ці канали, не очищаються. Ну і риба показала себе, що не може вижити в тих умовах. Хоча мені цей гідропарк дуже подобається. І я люблю тут відпочивати. Бачив, що потравили рибу. А хто потравив? Не знаю хто. То вже скільки, вже днів 5-6 тому поспливала риба. От як закінчували той іподром, то якраз та риба поспливала. Все почалось кілька днів тому, розповідає завідувач парку Топільче. Спочатку по кілька штук, далі десятками, а вже нині більше сотні рибин сплили на поверхню води. Окунь, короб, линь. Вага найбільшої рибини – приблизно 2 кілограми. Знайшли біля берега й мертву водяну ондатру. У гідропарку припускають, можливо, риба дохне через водорослі. Ймовірно, що у ставок щось висипали чи вилили. Раз в 3 місяці ми все кропимо від комарів, і там то всього вода просто дезінфікована. Я не розумію, просто яка ситуація склалася, що так сталося. Ну, приблизно кілограм 100 риби загинуло. Причини я не можу назвати, я не можу навіть догадати, що таке. Кажу, такого ніколи не було. Що сталося, без поняття. Ми пробували такими способами чистити канали, водойми, і не виходить, бо чим більше ми порушуємо ті водорослі, вони більше розпускаються, тим більше забирають кисень. Можливо, кисню через те, що вона тут заросла, можливо, кисню не вистачало рибі. Риба просто повспливала від нехватки кисню. Остаточну причину загибелі риби у парку Топільче має встановити відповідна комісія у складі фахівців рибоохорони та екоінспекції. Взяли пробу води, поки нічого підозрілого немає. Проте, чи загибель риби на цьому припиниться, рибоохоронці не впевнені. Ймовірність є завжди, але причини встановити не можемо, бо тому що на наявність даної водойми вода, в принципі, чиста, прозора. Запаху, без стороннього запаху, крім запаху вже від загиблих трупів водних біоресурсів. А оскільки мусимо чекати все рівно на дослідження лабораторії. Результати дослідження лабораторії оприлюднять вже наступного тижня. Тим часом нині по обіді на ставку почали активно прибирати. Працівники парку Топільче обіцяють сьогодні ж усю рибу визбирати і закопати у землю. Леся Моньковська, Антон Киричук, провінційні вісті.